Екскурсія для студентів Миколаївського міжрегіонального університету «Україна» відбувся на базі Миколаївської регіональної дирекції Національного суспільного телебачення України. Молодь долучалась до секретів журналістики. Перед тим, як дивитися і обговорювати проекти телестудії, студенти потрапили за лаштунки телевізійного простору, спілкувалися з операторами та режисерами, побували в приміщенні студії, спробували себе на місці телеведучих. Відеооператор Віктор Євдокімов попрацював на обласному телебаченні все своє життя. Розповідав, що його починали майже 60 років тому. Кілька порад дав досвідчений режисер Віктор Завізіон. Цікаво те, що сьогодні зустрілися минуле, до якого я себе відношу, і майбутні журналістики. Я переконався, що талановиті студенти і ті люди, котрі працювали зі мною, вони також стали трошки молодше, спілкуючись зі студентами. І мені це дуже було приємно. І ви знаєте, в мене таке враження, що я скинув з себе, ну, років, мабуть, 30. Далі учасники семінару зібралися, аби отримати відповіді на запитання від журналістів, а також подивитись нові проекти. Це може справді захопити, це справді може зламати, це погане слово, щось зламати у розумінні себе, можливо. Коли ти дивишся з одного боку екрану, то воно, ну, вони всі такі, там, десь щось там незрозуміло. Коли ти бачиш, як це робиться, вам це показували, то ти можеш цілком вже зараз зрозуміти, от, а я ж це також можу зробити. Журналіст Віолетта Рутюнян та режисер Сергій Жулін представили авторські проекти. Частина сьогоднішніх екскурсантів у майбутньому планує пов'язати своє життя з тележурналістикою. Мої враження від телебачення дуже яскраві і мені дуже все сподобалось. У майбутньому я думаю, що буду залишатися і намагатися працювати у цій професії. До речі, семінар відбувся напередодні професійного свята Дня працівників телебачення і радіо. Тож, крім запитань, були і вітання. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.